Всім привіт! Серпень місяць у бджіл. З кожним днем роботи все менше, квітів все менше, ночі все холодніші, але праця ще є. І це означає, що вона є і в мене. Докачую степовий тачок. Бджола разом із джмелями лазе по чортополоху. Ось таке степове різнотрав'я. Сьогодні вже 8 серпня. Я годину як виклав, у мене трошки потік мед. Годину як виклав на землю ось медом випачкані кришка і мішок. Оси знаходять миттєво, а бджолам схоже байдуже. 8 серпня. Зазвичай у нас на такий мед був би вже напад по ракам в залежності від 20 липня по 5 серпня, але 8 серпня, щоб окрім ос ніхто не цікавився, цікаві події у нас. Ну що, тим краще. Більше меду буде краще всім. Минулого разу, як я уїжджав із пасіки, розвісив пляшки. Тут, звісно, не лісовий течок, не болотяний, але теж ос вистачає. Пляшки працюють. Ну, а я вирішив зняти коротеньке відео на декілька запитань моїх підписників, а можливо просто глядачів. Дуже часто навіть мені на пошту пишуть, який вулик обирати, чи можна обирати український вулик, адже з українським вуликом пов'язано дуже багато міфів та забобонів. Ну, я б не сказав, що деякі з них міфи, а деякі дійсно так є міфами. Ну, наприклад, два найпоширеніших твердження, що в українських вуликах краще зимують бджоли, ніж у даданах. І друге твердження, що хоч і розвиток кращий в українських вуликах, і зимують вони краще, і розвиваються краще. Але ось меду таки дадани носять більше. Сьогодні я якраз докачую останні українці, і якщо на кшталт зимівлі я нічого довести не можу, а тільки розкажу, що я знаю, то на рахунок меду покажу, адже всі бачили, як носять мед. В цьому році принесли мед додани, тож я покажу, наскільки менше принесла українка. Починаємо відкачку і базікати про забобони. Ну, найперше, що я хочу сказати про зимівлю. На рахунок зимівлі, так як і на рахунок медозбору, і багато-багато інших, там навіть я чув таке, що кліща в українках практично немає, а ось в даданах є, це взагалі не нітниця. Кліща однакова, 100%, що в українках, що в даданах. А от на рахунок зимівлі, дійсно, під цим є основа, оскільки узька-висока рамка, вона більш нагадує природнє дупло бджіл, аніж дадану. І клуб зимою набагато краще йде знизу вверх, адже вверху завжди є розігрітий мед, ніж вбок. Вбок клуб рухається на холодний мед і затрачає більше енергії, і тим паче, якщо клуб може рухатися в бок вліво, бок вправо, він може роздвоїтися і сім'я загинути. А коли у клуба є тільки один шлях знизу вверх, він піднімається на вже теплий мед, адже тепло від клубу піднімається вверх. Там невелика полоска, буквально 3 мм, але цього достатньо, щоб полегшити зимівлю. І розвиток краще весною, тому що сама площа даха менша. І втрачається тепла менше, і обігрівати таку колоду легше. Адже на зиму залишається там 5, 6, 7, 8 рамок, і вона в своєму перерізі 30 см складає, точнісінько, як ще вирахуване Прокоповичем, найкращий діаметр колоди. Тож в принципі, розвиток весняний та зимівля у українки може бути краще. Але я вам скажу із свого досвіду, це настільки слабо впливає на розвиток, що якщо брати силу сім'ї, то
теж на розвиток весняний і на зимівлю відсотків на 80 впливає сила сім'ї, потім впливає якість меду, закристалізований, не закристалізований. І там, я не знаю, ну можливо відсоток, ну від сили 2 впливає тільки це українка чи редан. Тож на практиці такої медоносної, без лабораторних якихось вимірювань, виявити якість зимівлі краще українки, я думаю, складно щось стверджувати. Але наголошую, що дійсно основа під таким твердженням якась існує фактично. Це щодо зимівлі. Зараз перейдемо щодо меду. Тепер щодо медоносності. Забобони на рахунок медоносності, що додане більш медоносні, ніж українки, не бджоли, а це бджоли у вуликах українських, менш медоносні, ніж у вуликах деданівських, базується теж на площі верха. Чомусь хтось придумав, я не знаю хто і коли, але дуже багато пасічників про це чули, що бджола на протязі сезону носить мед, носить нектар нерівномірно. А із збільшенням шару меду над головою, над розплодом, чомусь інтенсивність начебто льоту бджоли знижується. А оскільки у українки площа вуща, то кількість меду, наприклад, на умовних 5, 10 чи 15 сантиметрів поміщається у рамку менша. Тож, якоби бджоли в українських вуликах знижують інтенсивність льоту на медозбір раніше, ніж у даданівських вуликах. Ну, це ось такий забобон. Я вам скажу, що він не має нічого за собою спільного. В українських вуликах мед бджоли носять точно так само, як і в даданівських. І ніяка товщина, ніякий шар меду над розплодом зверху не впливає на продуктивний літ бджоли. На продуктивний літ бджоли впливає лише наявність медоносів. Ну і трошечки порода самої бджоли. Тож це 100% забобон, який не має під собою жодної реальної основи. Це навіть видно на даданівських рамках, які перевернуті, поставлені в українські вулики. Даданівські рамки, так само, як і українські, в українському вулику, так само, як і даданівські, у даданівському вулику, однаково добре заливаються медом. Сіє тільки різницею, що не від верхнього бруска до нижнього, а від бокового до бокового. І жодним чином товщина медового шару над головами у бджіл не впливають на польоти за нектаром. Навіть на прикладі цього відводочка, який став українкою із Додана, видно, що рамочки заливаються однаково добре. Тож український вулик на такі забобони відповідає сам за себе. І відповідь його приблизно така. Ну, ось такі рамочки навіть у відводках розповідають все самі за себе. Навіть якщо пофантазувати, що висота рамки впливає на медопродуктивність бджоли, то можна з упевненістю сказати, що меду у високих багатокорпусних рутах взагалі не повинно було бути. Тож, відкачуючи дві системи вуликів одночасно, добре видно, що висота рамок ніяк не впливає на кількість меду у вуликах. Є серед українок і залиті, і недозалиті. Я б навіть сказав, що саме відводочки працюють навіть трохи краще, ніж додані. Але це моя суб'єктивна думка, вона нічим теж не підкріплена. І взагалі, якщо припустити, що у вузьких гніздах у бджіл завжди менше меду, а в широких завжди більше меду, то тоді б за 20 мільйонів чи 40 мільйонів років еволюції у бджіл сформувався б тільки інстинкт вибірковий інстинкт вибору собі житла. І бджоли б заселяли б або високі дупла, або широкі. А як всі знають, в гніздах заселяються і лежаки, і стояки, так само, як і колоди. Колоди раї заселяють
і лежачі, і стоячі, і ні на що це не впливає. Інакше б тоді в природі в лежачих колодах бджола б дуже сильно знашувалася і було б дуже багато меду, а в стоячих навпаки, можливо, меду б не вистачало і бджола б вжила, знашувалась би менше, тому що не працювала після заливання декілька сантиметрів над собою гнізда. Тож це все забобони. Українки працюють ніяк не гірше, ніж дадани, а із врахуванням того, що розвиток у них може бути трошечки кращий, то можливо навіть і краще. І все ж таки я хочу наголосити, що ці всі відмінності – це дуже-дуже таке за вуха притягнуті, якщо бджіл не будуть травити і якщо у бджіл не буде хвороб, сила сім'ї буде достатня, то взагалі байдуже. Чи вузька рамка, чи висока бджола наносить свій мед, це так само притягнуті факти за вуха, як і породи. Маткарі валають, що ось моя порода, ось мій бах, ось моя карніка, моя карпатянка, моя ще щось моє там найкраще і мед носить навіть взимку. Це все чепуха. Здорова бджола будь-якої породи з нормальними природніми умовами, без хімікатів, завжди буде з медом. Незважаючи ні на вузьку рамку, ні на широку, ні на породу. Ось такі справи. Все набагато простіше і не треба шукати чарівної таблетки. Чарівна таблетка – це сам пасічник і природа. Дякую всім за увагу та терпіння.